Вдома сижу, думку в голові плекаю, потім розкажу, бо поки що не знаю і сам чому. На душі у мене весело стає, чесне слово, то якусь нірвану нагадує. Не помічаю негативного нічого, себе почуваю за пазухою у Бога. Люблю людей, абсолютно усіх. Люблю погоду будь-яку, сонце чи сніг. Люблю котів, а собаки поготів. Люблю серцем усім, а не напів. І позитив мене ніколи не відпускає. Щось у цьому і я так собі гадаю. Я не знаю, яке воно там, але воно там є. Состояние моє, состояние. А я не знаю, яке воно там, але воно там є. Состояние моє, состояние. Спочатку вечір настає і непомітно темніє, далі ранок настає і непомітно світає. А я далі сижу дома зовсім один. Мені дуже добре, просто так, без причин. Якщо в тебе в голові світла думка є, тоді темного нічого ніколи на неї не спада. Якщо думка світла, ти знаю на один. Тобі усюди добре, просто так, без причин. Моє состояние, твоє состояние є таке, яке воно є. Состояние моє, состояние. А я не знаю, яке воно там, але воно там є. Состояние моє, состояние. Ребята, всем привет! В общем, сегодня мы с моим напарником Хоробрим вийшли прогулятися в наш ліс. Ну, не тільки в наш, в общем, очень много було лісів. В общем, суть яка. На мотику я вже накатався, на велику теж накатався, я вам скажу, від душі. І на мотику теж. Я думаю, давно в мене не було для вас, знаєте, чисто піших прогулок. І думаю, сьогодні чисто зроблю пішу прогулку, похожу по лісі, так як в маї доволі много всякого звіря. Зараз птиці в гнездах сидять, можна якщо за ними понаблюдати, інтересно щось побачити. Отак. О, я вже ноги промочив. Покажу. От якщо ви бачите, в лісу така от болотна місцевість. Видно, що тут коли таке було озерцо. Тому що навіть камиш росте. Ну, я, кстати, поки з вами общався, не замітив, як вже кросовки мокрі. Я вам скажу, кросовки не лучша обувь для лісних походів, тому що в лісах много всяких гадюк. В общем, мало чого можна тут знайти. І хорошого, і поганого. Ну, взагалі, в лісі мені саме лучше іменно віддихати. Отак от. Да, ви обратили, мабуть, внимание на мою селфі-палку. Ну, як ви знаєте, я селфі-палку собі прикупив в місцевому супермаркеті для настоящих блогерів. Ось така от прекрасна селфі-палка мене в даний момент виручає. Думаю, зачем брати з собою вдома, якщо можна тут в лісі прикупити. Їх тут, хоч, як кажуть, хоч пруд гатить. Отак от. Да. Я, кстати, вчора, сутки вже пройшло, поставив в лісі фотоловушку. Ну, я не уверен, що там щось є. Ну, я думаю, у нас є з вами можливість зараз її піти, перевірити і подивитися, є там щось чи нема. Если, конечно, что-то будет, ну, я обязательно вам в цьому відосику це все дело
виставлю. Так. Ну а якщо ні, то будемо ми оставляти її надовше. Бачите, як я вдіти легко. Но я з собою взяв на всяк случай кофту, тому що в лісі всяка мошка, комари можуть офігенно покусати. І, в общем, не дуже приємно поцарапатися можна. Ну, так як я вже парень такий в лісі опитний, то я знаю, де пройти, де що як. Ну, кофту завжди беру з собою. Поэтому і вам советую. Беріть з собою в ліс таку закриту одежду, щоб ні кліщ не проліз, нічого. Ну, і в то же время можна поцарапатися конкретно. Если сейчас взяти, знаєте, обычного рядового человека, там девушку, парня, не важно, які не люблять гулять по лісам, то він скаже: блин, ну что тут делать, тут така хрень, комари, мушка, паутина, блин, та ну ти що? Ну, це тим, кому це тоді не нравиться. Ну, а кому це його нравиться погуляти там по лісам, по полям, короче, по всяким болотам, то це, кажуть, принесе тільки удовольствие і радість. Зараз іду, блин, довольно сильно, конечно, жарко, я вам чесно кажу. Жарюка тільки така. Ну це хорошо, бо у нас навіть от, були приморозки по погоді. Але сьогодні вже більш тепліше. Уже сьогодні, на сьогодні що у нас? 8 мая, то я вам скажу тепло. Вот так от, ребята. Так що ми зараз будемо продвигатися по полянам з вами. І, як кажуть, дивіться, наблюдати може за звірем, може за птицями, може щось побачимо. Якраз заодно провірю, як тут у нас родники, що я казав. У мене є такий план взяти лопату, коли тут попажаю, хай воно просохне. І викопати тут родничок і подивитися, буде тут вода чи ні. Отак от. Там. По поводу мотоцикла, ребята, там много хто дивиться мій канал, заради там іменно моїх мотопокатушок. Ребята, зараз бензином, ви знаєте, реальний напряг. Бензин, да, є там небагато, кілометрів можна 300 хватить. Наступит ночь чудес, дорога вьется в старый лес, там сказка оживет, но ты не веришь. Наступит ночь тепла, и по дороге серебра, от зла свободен и добра навек уедешь. Тени свет играют прятки, и останутся тетрадки сотни фраз, но не про нас. Мы любили, мы искали, находили и теряли. Старый лес смотрел на нас. Все это словно сон, и ты не веришь в то, что он расскажет нам о том, что значит сказка. Увидим я и ты, как дарят лунные цветы, а утром вновь и вновь исчезнут краски. Тени свет играют прятки, и останутся тетрадки сотни фраз, но не про нас. Мы любили, мы искали. В общем, я лазю вже по лісі 5 сутки. Короче, я потерявся. Не їв, не пив, не спав. Питаюсь знайти виход. Фух. Що делать? У мене вже починається паніка. Телефона нема. Последнє, що залишилося, связь з вами, це на цій камері. Якщо я, ребята, виживу, то це відео вийде. Фух, блін, куди ж йти, не знаю. Блін, я реально заплутав. Ці чащі, джунглі. Цей вой вовчий мене реально сводить з ума. Блін. Хоробрий, іди хоч якого-то жирафа завали, хоч щось схаваємо, блін. Хоч дикого мамонта, хоч носорога. Ребята, это ужас. Ладно, шутка.
Я ж хоробре обернувся. Пошутив я. Коротше, я вже вийшов на заячу тропу, як я її називаю. І зараз двигаюсь в одне секретне місто, отак я можу сказати, де стоїть фотоловушка. Зараз подивимося, що там у нас є. Якщо є кадрики, ми скинемо на телефончик і оставимо далі камеру знімати. І, надіюсь, моя камера на місці. А що я так думаю? Діло в тому, що коли я її вчора устанавливав, був один маленький прикол. Я чув, що то хрустіло в лісі. Тут варіанта два. Или чоловік, или дике животне. У мене більше пам'ять, що чоловік. Бо тут, знаєте, часто люди гуляють і цвіточки збирають. В общем, як би так вам сказати. І от такі от пироги. Ну, надіюсь, камеру не засікли. Хороби що то були. В общем, як то так. Друзі, тут такі реально місця красиві. Блін, от знаєте, я все-таки зрозумів, що штатив треба брати з собою завжди. По якій причині? Хочеться зробити круті фото. Блін, телефон мені на що встановити. То що каже, який-то пеньок, то брівно, то ще щось. Ну, коротше, як завжди. Як ото селфі-палку постійно в лісі купую. Оце, типа, як би сказати, такий у нас метод. В следующий раз вже буду брати все. Знаєте, як ото кажуть, якщо ви блогер, візьміть лучше все з собою, хай, щоб воно пригодиться, щоб потім не було. Та воно мені не нужне, мабуть, я це пользуватися цим не буду. І тут така ситуація, ну реально нужна. От тобі хоч те кажуть, здохне, ну воно нужне. От такий в мене случай сьогодні. Ну, так що, як-то так. О, тут хорошо, вже прохлада. То що вже починається знизу вже болото. Ладно, ребята, я поки відключаюся. Зараз не знаю, що там відео буде, або музичка, або що то. Якщо музичка, то слухайте музичку, дивіться кліпчик, ставте лайки, підписуйтесь. А ми продовжуємо путь далі. Блін, хороби тут територію міте. Все правильно, щоб ми не потерялися. Як кажуть, не вийшло у нас 5 сутки в путі. В общем, як я вначале почав. Ладно, продовжуємо путешествие. Друзья, в общем, я все скопірував з флешки на телефон. Ну, коротше, подивимося, що там буде. Я ще дуже не просматривав, тому що тут комарі загризають, а я кофту ніфіга не вдів. В общем, отак от. Так що зараз подивимося, вже дома є, що ще нема. Но я все одно оставляю фотоловушку, поки ще вона хай це все діло знімає. Скажу, доволі вещь хороша. Дивіться, припустимо, треба мені вставити флешку, не треба ніяку голку шукати, нічого. От така заглушечка для наушників, щоб і пиль не попадала, бачите, хороша. І плюс робота як скрепка. Це брав в Китаї, копійки стоїть, але вещь реально нужна. Так, ну а ми наше, так, як би сказати, таке путешествие продовжуємо далі. Ребята, я снова на связи, вийшов я з лісу і в общем зараз потихоньку двигаюсь домой. Короче, я сейчас не йду, а біжу. Решив зайнятися чуть-чуть бігом. Як кажуть, дав Бог ноги ходи, не тільки ж їздити треба, треба вміти і бігати. Давно я, кстати, бігом не займався, хотів зайнятися. Дома стадіон є. Ну, не знаю, мене що так би сказати, не прет бігати на стадіоні.
Мені дуже подобається, знаєте, така природа, яка тут відкрита, така місцевість, де нікого нема, де можна бігати спокійно. Я в даний момент, я зараз біжу, зараз знімаю це все на свою екшн камеру GoPro 10. Стабілізація, думаю, буде нормальна. Шата хорошо, то що це тим більше, представте, біг. В общем, отак. Ну, видно, що я давненько не бігав. Задишка така чувствується. Ну нічого. Чуть-чуть побігаємо. Як кажуть, виженемо в себе всю гадость і буде нормально. Отак от. Зараз ще метрів 700 пробіжусь до горки. І далі вже піду легким ходом, тому що під горку бігти я точно не витягну. Отак от. Так що все, погнали. Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And who can say if your love grows as your heart shows? Only time. Who can say why your heart sighs as your love flies? Only time. And who can say why your heart cries when your love lies? Only time. Ну что, ребята, вот наше с вами путешествие, так подошло к эпичному завершению. Время я провів вообще офігенно, нагулявся, набігався, як кажуть, і спортом позанімався. Хоча б почав вже бігати. Давно хотів, ну, на стадіоні що-то мені було не комільфо бігати. А от на свіжовудості, як я вам казав, то супер. В кінці, кстати, тут вибігла лисиця, ну поки я вибіг, подивитися, де вона, хороби за нею побіг, ну, знімати на камеру не було смисла, тому що все одно її не було б видно. Ну, як то так. По лісі я взагалі нагулявся отлично. Думаю, кадр теж, як ви вже побачили відео, доволі неплохі. В общем, як кажуть, красиво. Опять я прикупив ще одну селфі-палку. Тут по дорозі теж, кстати, в лісі магазин електроніки. В общем, юний блогер називається магазин. Купив селфі-шпалку цю. Отак от. Ребята, что я вам хочу сказать. Если у вас есть возможность выйти где-то погулять на свежем воздухе, на природе, не сидіть дома, особенно сейчас, коли весна. Ходіть, гуляйте, бігайте. Вокруг, знаєте, сколько всього интересного, я вам честно кажу. Дома ще зимой насидитесь, а вот сейчас, если есть возможность, йдіть гуляйте. Что вот так вот. Сейчас иду, красота неописуема. В общем, очень красиво. Я думаю, це місце много хто узнав. Я тут не раз на мотику ганяв. В общем, тут офігенно. В общем, як я кажу, як в городському парку. Как-то так. Ой, зараз прийду домой, покушаю і вже буду віддихати. Ну, може ще пойду на велосипеді покатаюсь, я не знаю. Я такий парень, що не люблю вдома особо сидіти. Ви знаєте, я більш активний. Так що, отак. Буде видно. Так що, друзі, що я вам скажу? Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, коментуємо. І не забувайте мій канал розпространяти по соцсетях. Це дуже важливо. Мені, ребята,
не вистачає для того, щоб у мене мій канал монетизувався. Я скажу сразу, я знімаю відео не заради монетизації. Мені це просто подобається, як от ще це давно казав, це моє хобі. Но якщо мій би канал би приносив хоча б, як би вам сказати, яку-то копійку, якийсь малий заробіток, це взагалі було б хорошо. Я б більше міг би знімати, якщо це взагалі була б моя постійна робота, то представте, які відоси для вас би пиляли. Навіть не обговорюється. Я так стараюсь, ну було б ще краще. Отак от. І мені не вистачає іменно часов для того, щоб мені підключилась монетизація. Мені треба 4000 часов, а в мене тільки 2,5. Поэтому, если у вас есть возможность, то просматривайте мои видео максимально больше, старайтесь. Чим більше ви подивитесь, те, що ви включили на 10 секунд, це не означає за просмотр. Да, воно зачитається як просмотр, но все зачитується від времени часов. Подивились ви ролик 20 минут мені засчитало. Дивіться ці часи і все буде, як кажуть, хорошо. Що, якщо по можливості, дивіться, підписуйтесь. С вами, як всегда, был Химик 87. Ребята, до встречи и до следующего видео. Всем пока.